Зараз ми знаходимося в магічному місці, де стаються добрі дива. В операційній – одного з найстаріших гінекологічних закладів міста Львова. Тут ми проводимо одні з найскладніших операцій. Сьогодні буде проведена операція по збереженню репродуктивного органу жінки, яка ще хоче стати мамою. Я і моя команда готові зробити цю операцію якісно і успішно. Вперед!